українськими піснями, виставою та солодощами частували учасників АТО дітки дитячого садочка «Дзвіночок». Ми танцювали, щоб воїни були щасливі. Мені подобається, що наші солдати нас захищають. Для учасників антитерористичної операції такого роду концерт садочок організовує вже вдруге. Від сьогоднішньої вистави військові були у захваті. Вистава дуже сподобалася. Хочеться по поводу патріотизму, це повинно бути смалечко, так і повинно бути, по-другому не може бути. Малеча дружно передає героям, які не змогли відвідати їх виставу, найщиріші побажання. Ми підказали, що ми їх любимо, дуже сильно і щиро кохаємо. Одним з пріоритетних напрямків виховання дітей садочку є патріотичне виховання. Дітки з задоволенням люблять театралізовану діяльність. І сьогодні вони представили українську народну казку «Коза Дереза і ратний барак», тому що вони дуже люблять українські казки і люблять співати, танцювати. Виховувати патріотизм ще з маличку – наразі найактуальніше завдання вихователів. Я, значить, хочу, щоб всі долучилися до цієї такої потрібної справи, щоб наші дітки росли в мирній, єдиній, гарній, заможній, щасливій державі. У садочку виховуються 107 маленьких патріотів. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.